Я жінка Світлана, і сьогодні хочу вам показати, як в'язати ось такий рисунок. Так, починаємо. На лівій спиці у мене 27 петель. Я вже набрала кромочних 2, одна для симетрії і 2 рази по 12. Два рапорти. Кромочну знімаємо. Перша петля лицевою в'яжемо. Накид. Лицева. Ти бачиш, що вони роблять? Накид. Лицева. Дві петлі разом виворітною. Три петлі разом виворітною, дві петлі разом виворітною, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, дві петлі разом виворітною, три петлі разом виворітною, дві петлі разом виворітною, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Перший ряд зв'язали. Це два рапорти ми зв'язали. Так. В'яжемо другий ряд. Всі петельки в'яжемо виворітними. Так. Ось сьогодні дуже вони шумлять. Бачиш? Так, виворітними закінчуємо другий ряд. В'яжемо. Третій ряд. Роботу повертаємо на лицеву сторону, в'яжемо третій ряд. Так, само як і перший. Тобто, кромочну зняли, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, дві петлі разом виворітною петлею. Три петлі разом виворітною петлею, дві петлі разом виворітною петлею, лицьова, накид, лицьова, накид. Це ми зв'язали один рапорт. Так. Тепер лицьова, накид. Лицьова, накид, лицьова, дві петлі разом виворітною, три петлі разом виворітною, дві петлі разом виворітною. Оп. Так. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Роботу третій ряд роботи завершили, повернули і в'яжемо четвертий. Всі ряди парні в'яжемо виворітними петлями,
Тобто четвертий також виворотні петлі. Сім. Ну, крім першої кромочної, яку ми знімаємо, не пров'язуємо. Завершили четвертий ряд, повертаємо і в'яжемо п'ятий ряд. Кромочну зняли. Всі петлі в'яжемо лицевими. Роботу повертаємо на виворотну сторону і в'яжемо всі петлі виворотними. Це шостий ряд. Всі парні ряди в'яжемо виворотними петлями. Чепилася на ниточці. Зараз я її. Ладно, хай так буде. Ще порву. Все одно це тільки зразочок. Так. Сьомий ряд. Всі петлі знову лицьовими. В'яжемо до кінця ряду лицевими петлями. Сьомий ряд лицевими петлями закінчили. Кромочну виворотною петлею. Роботу повернули. В'яжемо. Восьмий ряд. Всі петлі виворотні. Дев'ятий ряд. Кромочну зняли.
дві перші петлі прив'язуємо виворотню. Дві наступні петлі прив'язуємо виворотними. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Дві петлі прив'язати виворотною, три петлі прив'язати виворотною, дві петлі прив'язати виворотними, виворотною петлею, так. Тепер лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Це центр. Знов накид, лицьова, накид, лицьова. Тепер дві петлі в'яжемо виворотною. Знов дві петлі разом виворотною петлею. Так. Кромочна виворотною петлею. Так. Роботу повертаємо на виворотну сторону і в'яжемо всі петлі виворотними. Це 10-й ряд. Всі парні ряди в'яжемо виворотними. Одинадцятий ряд в'яжемо так само, як і дев'ятий. Кромочно зняти, дві петлі разом виворотною, дві петлі разом виворотною, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Це центр, там, де ми робимо накид. Так, знов накид. Лицьова, накид, лицьова. Знов разом в'яжемо дві петлі разом виворотною, три петлі разом виворотною, дві петлі разом виворотною, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, центр. Знов накид, лицьова, накид, лицьова. Дві петлі разом виворотною. Дві петлі разом виворотною. І кромочна виворотною петлею. Так. Це ми зв'язали 11-й рядочок. Повертаємо, в'яжемо 12-й ряд. Всі петлі виворотними. Опис рисунку я на ниткосвіті буде в мене на сайті. Ниткосвіт сайт. Зайдете подивитися. Так, це ми зв'язали 12 рядочків. 13, 14, 15 і 16 лицьовими.
А далі починаємо в'язати так само, як в'язали перший рядочок. Так, це 13-й ряд. Всі петлі лицьовими. Кромочно-виворітною. Оце отак у нас така красота. Так. Це 14-й ряд виворітними. П'ятнадцятий всі петлі лицьовими. Всі парні ряди в'яжемо виворітніми петлями. Це у нас 'Дов'язуємо цей рядочок. Роботу повертаємо на лицеву сторону і починаємо в'язати так само, як в'язали перший рядочок. Так, зараз показую знову. Так, ось це ми зв'язали красиво.